Зойкнула земля чаїним криком: «Сину, вбережи і захисти!» Вийшла мати із іконним ликом: «Йди, синочку, хто ж коли не ти?» Спалахнуло небо, впало крижним: «Сину, вбережи і захисти!» Вийшла жінка з немовлятком ніжним: «Йди, коханий, хто ж коли не ти?» І уже ні сина, ані мужа, лиш розверсті зорані поля. Так пліч-опліч стали біль і мужність, дух і воля, небо і земля. Добрий день, шановні присутні! Сьогодні ми зібралися, щоб згадати найстрашнішу катастрофу ХХ століття – аварію на Чорнобильській АЕС, та висловити свою безмірну вдячність героям нашої батьківщини, які ціною свого життя захистили світ від небувалої біди. Минають роки і десятиліття, а чорний день Чорнобильської трагедії все одно хвилює людей. І тих, кого він зачепив своїм недобрим крилом, і тих, хто народився далеко від покридженої землі. 35 років пройшло з тих пір. 35 років смертоносна пилюка з ядерної печі покриває білі хати, поля і ліси. 35 років цвітом скорботи і суму зацвітають чорнобильські сади. Чорною плямою на нашій блакитній планеті стала Чорнобильська катастрофа. Мітинг реквієм щодо 35-ї річниці Чорнобильської катастрофи оголошуємо відкритим. Слово надається голові Побузької селищної ради Купренюку В'ячеславу Ігоревичу. Шановні земляки, ліквідатори та постраждалі від Чорнобильської АЕС, 35 років пройшло з тих пір, коли в Україні сталася найбільша в світі в той час техногенна катастрофа – аварія на Чорнобильській АЕС. Вона стала болючою історією для всього світу. І залишиться важкою спадщиною майбутнім поколінням багатої держави. Однак наслідки цієї трагедії могли бути ще набагато масштабнішими. Дорогі учасники ліквідації, в день шанування вашого подвигу це ще одна нагода низько вклонитись усім ліквідаторам страшенної трагедії, усім, хто ціною власного життя дарував нам сьогоднішній день. Минають роки, але не минає біль і втрати наших героїв-ліквідаторів. Досі від наслідків тієї техногенної катастрофи потерпають мільйони громадян. Слово «Чорнобиль» для всієї планети Земля стало синонімом ядерної смертельної стихії. Зараз важко уявити, скільки зусиль довелося покласти, аби захистити світ від жахливої катастрофи. З кожним днем стає все менше людей, які могли б власним досвідом розповісти про подвиг, зроблений ними на Чорнобильській АЕС. Кожної години нещадний атом підриває здоров'я тих, хто позовом серця заради благополуччя і безпеки кожного з нас працював на забруднених територіях. Вони йшли на цей подвиг за поклоном серця, не думаючи про нагороди, відзнаки та пілі. Сьогодні наш святий обов'язок – пам'ятати, якою ціною дісталася перемога над техногенною стихією, вшанувати героїв-чорнобильців, надати дієву допомогу усім, хто з честю прийняв суворий виклик чорнобильського леха. Дорогі ліквідатори, від усього серця бажаю вам доброго здоров'я,
міцного духу, сімейного благополуччя, оптимізму, впевненості у завтрашньому дні, миру та спокою. Посвідчення вручається ліквідатору аварії. Любченку Олександру Григоровичу. Дуже вдячний вам. Церковний дзвін – то подзвін на Чорнобиль. Свічки у церкві жевріють в імлі. Лунає спів невидимого хору. Ми молимось про всенародне горе на цьому боці матері землі. Слово надається настоятелю Свято-Миколаївської церкви митрофорному протоієрею Михаїлу. Господи, помилуй.
Шановні ветерани, які в свій час виконали священний людський обов'язок, стали на защиту людей і своїм подвигом жертвенним сохранили, напевно, життя багатьом людям, що і своє сильно, як кажуть, там вони і підкосили їх життя, тому що перший удар взяли на себе. Тому святий обов'язок нас завжди пам'ятати, молитись за тих, які вже відійшли земного життя, яких немає серед нас, яких ми сьогодні вшановуємо пам'ять і молимося за них, як і рано, можливо, ви чули, дзвонили дзвони, і також в храмі ми служили панахиду. Тут ви служили маленьку літію, знову вшановували пам'ять тих, які наші ж земляки, які спочивають з Богом, хай Господь їм дасть Царство Небесне. Ми завжди будемо молитись за них, а також і ми молимось і за вас, живих, які прийшли сьогодні, які вшановують пам'ять своїх друзів, які сьогодні принесли молитву, а також сердечне, як кажуть, спогади за цей день, за тих людей, яких немає серед нас. Дай Бог вам всім тут присутнім здоров'я, Божої помощі. Нехай Господь ніколи не посилає, як кажуть, і не наказує такими великими страшними подіями. Нехай Господь милує нас і дає нам здоров'я та радісне, щасливе життя. З наступаючим святом вас, Христовим Воскресінням. Паси вас всіх, Господь. Всім здоров'я бажаю. Нехай Бог береже всіх нас. Побузька селищна рада надає допомогу вдовам ліквідаторів побужан Чорнобильської катастрофи. Бойко Любов Афанасіївна, Харченко Юлія Володимирівна, Герасимович Любов Володимирівна, Тимошевська Валентина Савелієвна і Жирна Надія Яківна. Також усім ліквідаторам Побузька селищна рада надає також матеріальну допомогу, яка буде перерахована на картки. Відважними і героями не народжуються, ними стають. Вічна пам'ять і слава, низький уклін усім покійним нині від урятованого народу, від усього людства. Хвилиною мовчання вшануємо тих, хто ліквідував наслідки аварії і у розквіті сил пішов із життя. А зараз просимо покласти квіти до пам'ятника під полиневою зорею, як пам'ять про загиблих у тій страшній Чорнобильській катастрофі.
Проходять роки після аварії на ЧАЕС, а біль не вщухає. Тривога не покидає людей, пов'язаних зі скорботним часом ядерного апокаліпсису. Чорнобильська біда надовго залишиться в нашій пам'яті. Ще довго ми будемо відчувати на собі її наслідки. Ще довго чутимемо її дзвони. Вони лунатимуть за тими, кого вже немає, кого не стане завтра, хто заплатив за чиюсь помилку своїм здоров'ям, життям. Збитки від аварії на ЧАЕС доведеться відшкодовувати ще довго. І скільки б не пройшло часу, все одно чорнобильський біль чорною гіркотою осідає в душах українців. Ця трагедія навіки оселилась у людських серцях. Чорнобильська аварія стала для нас уроком, за який заплачено дорогою ціною. Чорнобильська трагедія жорстоко нагадує нам про те, що люди ще не зовсім освоїли могутню теорію атома. Шановні ліквідатори, скільки б не пройшло часу після того трагічного дня, людство навіки в неоплатному боргу перед вами. Доземно схиляємося в подяці перед ліквідаторами цієї страшної аварії. Перед живими. Перед пам'яттю до померлих від радіаційного смерчу. А врятований світ – найкращий пам'ятник тим, хто загинув у чорнобильському пеклі. Пам'ятаймо про них і робімо усе, щоб ніколи в людській історії не повторився Чорнобиль. Урочисте зібрання з нагоди 35-ї річниці Чорнобильської катастрофи оголошуємо закритим. Щиро бажаємо усім вам, вашим рідним і близьким, міцного здоров'я, життєвої енергії, сімейного затишку, щастя, миру, добра та злагоди. Нехай завжди поруч із вами буде людська вдячність за ваші добрі справи.